90 пацієнтів Дніпропетровщини під загрозою. Антимонопольний комітет продовжує блокувати тендер з перитонеодіалізу. Це штучне очищення крові від токсинів, яке потребує певних препаратів. Люди, яким життєво необхідна ця процедура, вимушені звертатися до суду. Разом із лікарями та громадським об'єднанням «Подаруй надію» вони підготували відкритого листа президенту і прем'єр-міністру. Адже проблема стосується не тільки пацієнтів Дніпра, а й всієї країни. Нагадаємо, із жовтня 2016 року вже 5 разів антимонопольний комітет блокував закупку діалізного розчину через скарги фірми конкурента-постачальника. Протягом 2017 року постачальник забезпечував лікарні гуманітарною допомогою. Проте наразі такої можливості немає. Больному імплантується катетер в брюшну полость. Катетер має геометричну совмістимість з розходними матеріалами той фірми, яка в даний момент лечить пацієнта. Заявка, яка формується, формируется на основе потребностей пациента. В заявку я, как врач, пишу те лекарства, которыми лечится мой пациент. При всем уважении я не могу написать то лекарство, которое хочется антимонопольному комитету. Пациенты не живут, а выживают. Потому что при отсутствии четырехразового диализа у человека в организме накапливаются шлаки. Это невозможно в отсутствии домашних своих там родственников, детей, себе даже воды, извините меня, набрать, понимаете, когда тебе плохо. Это ужасные боли суставов, это онемение мышечной массы, это судорожный синдром, это ну все что угодно.